Від нищівного урагану Ірма, який обрушився на Кариби і прямує до берегів Сполучених Штатів, уже постраждали 1 200 000 людей. Такі цифри наводять у Міжнародному Червоному Хресті. У вітчизняному МЗС українців закликали утриматися від поїздок до регіону. Ну а тим, хто вже там перебуває, радять бути обачними, не залишати укриттів без нагальної потреби, у надзвичайних ситуаціях звертатися до дипломатичних установ по допомогу. Буревій Ірма стрімко наближається до узбережжя США. На Карибських островах стихія вже забрала життя щонайменше 14 людей. Понад 20 поранені. Нині до удару стихії готуються на Кубі, Гаїті, Багамах та Флориді. Люди в паніці змітають усі харчі і воду з полиць магазинів. На дорогах затори. Закуповують і будівельні матеріали, щоб захистити свої помешкання. Ми не знаємо, чого чекати. Цей ураган має найвищу п'яту категорію. Ми пам'ятаємо, які були руйнування після останнього урагану Меттю, а то була лише третя категорія. Тоді багато чого потрощило і водою затопило будинки. Подекуди вода піднялася до 2 метрів. Крім того, деякі місцеві не встигли обрізати дерева. Вітер жбурляв їх у будинки. Тож зараз усі намагаються убезпечитися і розчищують подвір'я. І ще одна біда насувається на Кариби. Ураган Хосе досяг 3-ї з 5 можливих категорій потужності. Нині він за 950 кілометрів на схід від Малих Антильських островів. Швидкість вітру сягає майже 200 кілометрів за годину. І за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби вона лише зростатиме. Ще один ураган з Атлантики – Катя – суне на Мексику. Він може зачепити щонайменше 1 000 000 жителів. А минулої ночі поблизу мексиканського узбережжя стався ще й потужний землетрус – магнітудою 8. Його осередок знаходився на глибині 35 кілометрів – за 100 кілометрів від узбережного Піхіхьяпана. Підземні поштовхи відчули у центрі та на півдні країни. Люди у паніці вибігали на вулицю. Ми злякалися, бо дуже сильно трусонуло. Ми намагалися себе опанувати і, щоб вийти на вулицю, спустилися аварійними сходами. Інформації щодо руйнувань поки що немає. Втім, сили цивільної оборони Мексики вже назвали землетрус найбільшим за останні понад 30 років. Підземні поштовхи можуть спровокувати цунамі, побоюються в Тихоокеанському центрі запобігання цунамі. За їхніми даними, найближчим часом велетенська океанська хвиля може з'явитися поблизу Мексики, Гватемали, Сальвадора, Коста-Рики, Панами та Еквадору. Катерина Кравець, Ганна Ільяних. Новини телеканал Інтер.